Це чудовий час, коли ми поклоняємося Богу, коли ми звертаємося до Нього. Знаєте, це так небагато, це так коротко, це короткий час. Коли ми разом, як церква, збираємося для того, щоб прославити Його, поклонитися, сказати, який Він великий, і Він достойний, Він гідний цієї слави. Це буквально деякі хвилини. І наша душа, вона прагне того, щоб Бог насищав нас. Бог милував нас. Бог підтримав нас. Бог скерував нами. Щоб оберіг від злих доріг. І це не просто музика, це не просто слова, акорди. Це наше серце. Серце людини, яка прагне Бога. І ми маємо це благословіння, тому що якраз в такий недільний день ми збираємося разом. Я бачу, що є одна перевага третього служіння. Перевага в тому, що тут уже не так спішати, як перші два. Перші два обмежені часом. Третє служіння – це служіння таке направлене в вічність. От. Є більше часу. І в цьому перевага тих, хто приходить на третє служіння. І Ірпінська біблійна церква от сьогодні перший раз починає таке служіння. Я вам побажав би і четверте почати. От, і тоді ви вже в третьому будете обмежені. Але тим не менше, ми, як люди віруючі, розуміємо, що це дорогоцінний час. Я важко уявляю, що можна робити в неділю віруючій людині, християнину, якщо вона, минув тиждень, трудовий тиждень, все, і вона просто собі вдома. Ми можемо вітати тих, хто по онлайн нас дивляться, звичайно. Але якщо немає якоїсь серйозної хвороби, де ми маємо бути? Там, де ми всі разом зібрані. І в цьому є особливе Боже благословення. Цінувати зібрання церкви. Ви знаєте, що ми, християни, от ми переступили поріг уже цього нового 2017 року, війшли вже, скажімо, в реальні такі будні. Ми дивимося в майбутнє. Звичайно, ми хочемо благословінь. Але хочу зазначити, що християнське життя – це життя постійних перемін. Це такий захоплюючий процес духовних перемін, духовних трансформацій. І наше християнство, персонально, особисто, чи це церкви, чи це деномінації будь-яких церков, наше християнство привабливе, коли християнин змінюється. І ми себе добре відчуваємо, і це наше бажання відроджених, коли ми йдемо від віри в віру. Від сили в силу, від слави в славу преображуємося в образ Ісуса Христа. Це правильне християнське життя, належний рівень. І ви знаєте, що Бог нас прийняв такими, як ми були, грішними, негідними. Ми блукали по своїх дорогах, робили те, що хотіли. І в момент нашого навернення Бог прийняв нас, очистив нас, освятив, відродив, усиновив, оправдав, воскресив. Біблія говорить про ці теологічні важливі речі, які відбулися. І ми навіть їх не усвідомлювали, ми просто народилися. Бог нас прийняв, цих блудних синів. Але не для того, щоб ми такими залишались. Він кличе нас до удосконалення. Святі, прощені, які мають вічне життя, вони покликані до такого удосконалення. І тому преображення в образ Христа – це важливий процес, хоча часто дуже напружений і болючий. Особливо для нашої плоті. Ми не завжди готові до тих перемін, які Бог нам пропонує. Але тим не менше, це важливо. І християнин добре себе відчуває тоді, коли він змінюється. Знаєте, якщо ми прожили рік і залишилися на тому самому місці, топталися по колу там, де ми були, і нікуди не рухалися, або зробили два кроки вперед і три назад, таке християнство для нас самих важке. Відомий проповідник, пастор, богослов нашої сучасної доби, Джон Пайпер, він говорить так, що все своє життя я живу
в напруженому співвідношенні між думкою, почуттям і ділом. Все своє життя. Християнство – це постійне напруження, битва, зосередження, це жертви. І є наша думка, інтелект, є наші почуття, і є наша справа, наше діло, наше рішення, власне, як виглядає наше життя зовні християнське. І тут є напруження. Я пам'ятаю, колись я говорив з одним братом, він каже, я собі важко уявляв, що можна так багато ще боротися після того, як ти покаявся. Я кажу, я тебе вітаю, це тільки початок. Це тільки старт. І якби ми знали, що чекає нас в майбутньому, от згадайте, 5 років, 10, 15, скільки ви, 2-3 роки, як ви почали цю дорогу. Ми ж нічого не знали. Це так, як ми входимо в це життя. І скільки потрібно ще пройти. Але тим не менше, сьогоднішня наша тема – це важливість, необхідність трансформації християнського інтелекту. Давайте ми відкриємо з вами текст, який ми читаємо. Це перше послання апостола Петра. Перший розділ. Апостол звертається, рання церква, це доба переслідування, кров святих проливається, і апостол захожанам розпорошення, як він пише, Понтії, Галатії, Каппадокії, Азії, Віфінії, вибраним, він звертається і пише листа. І от ми читаємо з 13-го вірша, 1:13. «Тому-то, підперезавши стегна свого розуму і бувши тверезі, маєте досконалу надію на благодать, що приноситься вам в з'явленні Ісуса Христа. Як слухняні, не застосовуйтеся до попередніх пожадливостей вашого невідання, але за святим, що покликав вас, будьте самі святі у всім вашим поводженні. Бо написано, будьте святі, я бо святий. І коли ви отцем звете того, хто кожного, незважаючи на особу, судить за вчинок, то в страху проводьте час вашого тимчасового замешкання». Оцей текст із Біблії. Знаєте, коли ми звертаємося до Слова Божого, ми пам'ятаємо, що ці слова написав рибак. Напевне, він не мав серйозної освіти. Він не міг себе прирівняти, наприклад, із майбутнім апостолом язичників Павлом. Саул, який виховувався зовсім в інших умовах, біля ніг Гамаліїла, кращий фарисей, кращий рівнитель закону. Але тим не менше, він пише, і Дух Святий дає щось особливе, і сьогодні ми читаємо ці рядки, і через цю людину, через цього Симона, сина Іоніна, він передає щось особливе для нас. Це читали тоді, читали в кожному столітті, в тисячоліттях. Це пройшло через історію церкви, і це важливе послання. І я хотів би звернути увагу на те, що тут він говорить про важливість інтелекту, розуму християнина, який має змінюватися. Давайте ми з вами зауважимо, перш за все, те, що триває битва за розум. Ми постійно відчуваємо, що за людину хтось бореться. За нашу увагу, за наші цінності, за нашу позицію, за наші переконання постійно хтось веде бій. В романі «Брати Карамазові» російський класик Достоєвський сказав досить просто: «Бог з дияволом бореться, і поле битви – це серце людське». Коли ми говоримо про розум, ми розуміємо, що в Старому Завіті розум, взагалі сутність людини, її духовна ось ця субстанція, вона визначена більше терміном серце. Хоча коли євреї говорили про серце, мали на увазі в першу чергу розум. Коли ми сьогодні говоримо про серце, то ми кажемо, що є в нас інтелект і є в нас почуття. Серце більше пов'язано до почуттів, а розум більше до аналітики, розуміння. Тим не менше, на нас впливають. І наші думки хтось хоче змінювати. Ми розуміємо, що в різних сферах ми відчуваємо цей вплив. Наприклад, перед черговими виборами політики постійно апелюють до нас, правда? Вони розказують, як швидко буде вже покращення, якщо їх оберуть, то все зміниться.
будемо жити по-новому, ну і багато різних таких лозунгів. Для чого це? Щоб ми повірили. Коли ми віримо в це? Тоді, коли ми переконані, що це може бути. Взагалі, коли Спенджен казав, що якщо хтось вірить політикам в часи передвиборчої кампанії, то така людина достойна статусу осла. І з тих пір нічого не змінилось. Все так само. Багато обіцянок і багато глибоких розчарувань після цього. Але є намагання впливати. Інша сфера. Візьмімо, ми їдемо і бачимо, маса є реклами. І нам щось присилають, і телебачення, інтернет, і будь-що, плакати різні, рекламують різну продукцію, і нас переконують, що ми без цього жити не можемо. Якщо ти не купиш цього, значить, твоє життя не вдалося. Не відмовляй собі в цьому. Колись, Митро, я читав таку рекламу «Задовольни свою жабу». Ну, ви розумієте, до чого апелюють? У людини є бажання. Вона хоче чимось володіти. І є багато різних товарів, які можуть рекламувати, часто через те, що цей товар просто не продається, його рекламують для того, щоб мати оборот. Можемо говорити про те, що мода змінюється. І це вплив на нас. От прийде весна, обов'язково щось модне з'явиться. І людина в своєму потенціалі інтелектуальному має якось це сприймати. Є різні тенденції, є тренди. І людині обов'язково, терміново потрібно купити те, що буде модним. Я не знаю, чи ви слідуєте цьому. Але якщо людина трошечки глибше розуміє і розвивається просто інтелектуально, вона розуміє, що це один із прийомів, бізнес-прийомів. Бо мода – це величезний бізнес. І якщо навіть є непогана одежа, відчуваю, що потрібно купити щось нове. Знаєте, хто так думає? Недорозвинуті люди. Серйозно? Я не кажу, що ми маємо бути старомодними. Ні, є певна культура, і завжди в моді потрібно займати золоту середину. Не з краю, не архаїчними бути. І не бігти за останнім піском. Інакше людина постійно в гонитві, і вона не розуміє цих речей. Взагалі питання полягає в тому, наскільки інтелектуально розвинутими ви себе вважаєте. Наскільки я це відчуваю. Знаєте, сьогодні є різні прийоми. Наприклад, інтелект виражається в IQ. Тобто і коефіцієнт інтелекту. Я не знаю, яка шкала визначення цього, але ті, хто досліджують здатності, природні здатності, розумові здатності людини, говорять, що 50% всіх людей, вони мають це IQ десь між 90 і 110. Я не знаю, чи ви своє виміряли, чи вам хтось виміряв. От, деколи чоловік жінці каже, що ти розуму не маєш. От. Не знаю, з чого він визначає. Але, наприклад, 50% мають такі середні інтелектуальні здібності. Наприклад, президент Обама, який залишає вже свій пост, він має це IQ 120. 2,5% людей мають це IQ менше 70. Я не кажу зараз за хвороби, так, які можуть бути, а просто здібності, потенціал. Розумовий. 2,5%. Я не знаю, як виміряють, але, наприклад, Сільвестр Сталлоне, кажуть, має 54. Ну, хоча він достатньо забезпечена людина. Мухаммед Алі, відомий боксер, чемпіон, легенда боксу, мав десь 78. Ну, зрозуміло, коли б'ють... Буває. Але це певний потенціал. Говорять про те, що 2,5 інших відсотка, вони мають ось це IQ більше 130. Наприклад, сім'я Клінтонів, Білл Клінтон має 137, так визначають. Його дружина Хіларі має 140. Білл Гейтс
Це вже більше за 140, кажуть, це вже генії. Білл Гейтс входив у число 0,5% від всіх, від населення Землі, він має 160. Скажімо, Гаррі Каспаров, чемпіон світу по шахах, так? Він має 190. Є навіть унікуми, навіть не генії, а унікальні люди. І наш сучасник, математик із Австралії, Терес Тау, його звуть, уявіть собі, у віці 2 років він уже виконував основні арифметичні дії. Додати, відняти, ну, те, що інші не можуть 15 років ще зібрати докупи, він 2 роки це вже робив. От. В 9 років він вже брав курси в університеті вищої математики. У 20 років він вже отримав ступінь доктора Принстонського університету. І в 24 роки в Каліфорнійському університеті він вже був професором. Я не знаю, як це можна вичисляти, але ми, коли ми бачимо розумніших людей, інтелектуально розвинюючих, ми завжди відчуваємо це. Наприклад, Кім Пік був такий чоловік, який не так давно помер. Він в 7 років знав Біблію на пам'ять. В 7 років всю Біблію він цитував на пам'ять. У нього була феноменальна пам'ять, тому що коли він читав книгу, він її читав не довше, ніж 30 секунд, 1 хвилину максимум. Середню книгу. Найбільші книги він читав за 10 хвилин. Коли він читав, то його праве око читало 1 сторінку, ліве око іншу сторінку. Йому достатньо було 1 секунди, щоб просто сканувати. До кінця свого життя він перечитав 1000 книг і кажуть, що 12 тисяч книг він знав на пам'ять. Коли він просто читав книгу, він її перевертав потім для того, щоб бачити, що її вже не потрібно читати. Коли його запитували, що на такій сторінці написано, який зміст, ось цій книзі така сторінка, він одразу цитував. Уявляєте, який потенціал інтелектуальний може мати людина? Звичайно, ми відчуваємо себе не зовсім такими. Сьогодні є дві тенденції. З одного боку, це суперінтелектуальність, коли люди поклоняються, розвивають свої можливості, або антиінтелектуалізм. Тобто людина зневажує. Відомий християнський мислитель, богослов в сучасності Роберт Спраул каже, що ми живемо в самий антиінтелектуальний період західної цивілізації. Іншими словами, сьогодні людина не хоче сильно думати, заглиблюватися, аналізувати, розумово розвиватися навіть. Сьогодні модно говорити про те, що ти відчуваєш. І коли задають питання, що ти думаєш, то декого навіть це питання напружує. Тому що людині важко думати. Вона приходить, сідає, вона щось відчуває, і вона навіть не знає, чому їй погано. Вона не мислить аналітично, вона не дивиться в коріння. Але Біблія говорить нам ось про що. Що йде битва за наш розум. З іншого боку, ми маємо зіпсований розум, тому що наш інтелект, від латинського intellectus, так? Що це означає? Відчуття, сприйняття, розуміння, сам розум. Це є інтелект. Розум – це як якість нашої психіки. І вона складається з того, що ми здатні пристосовуватися до ситуації, бо мислимо, здатні вчитися, здатні приймати після цього рішення. Оце і є наш інтелект. Є одна проблема. Наш розум зіпсований. Давайте ми подивимося, як Біблія про це говорить. Тому що апостол Петро говорить про те, що потрібно християнину підперезати, підв'язати стегна свого розуму. В древності люди ходили не в таких одежах. І тому, коли вони збирали цю одежу, і потрібно було рухатися, потрібно було підв'язатися. Тоді людина могла йти у бій, могла спілкуватися, могла виконувати якісь роботи і так далі. Тобто є певна форма. І вживаючи це, апостол говорить, що ваш розум має бути підперезаний. Чи бувало в вашому житті таке, що ваші думки бродили де завгодно? Ну так, не підв'язані. Кого це було? Пару людей є. Можливо, в нас всіх це було. Коли ми думаємо про що завгодно.
Знаєте, це так, як молоді люди входять в інтернет, а він толком не знає, чому він туди йде. Ну, просто так побродити по всесвітній паутині. В нього немає цілі щось достати, там, щось туди подати і так далі. В нього є просто подивитись. І він заходить в одному місці, а потім не знає, де вийти. Те саме відбувається з думками. Це не підв'язаний розум. Не, як написано, не підперезаний. Біблія говорить ось про що. Є проблема. Яке б IQ не було в людини, якими б розумовими здібностями він не володів, Біблія говорить про те, що розум людини перевернутий. Подивіться, Римлянам 1.21 написано, бо пізнавши Бога, не прославляли Його як Бога і не дякували, але знікчемніли своїми думками і запаморочилось нерозумне їхнє серце, називаючи мудрими, вони потуманіли. І славу нетлінного Бога замінили на подобу тлінної людини, пса, птахів, чотириногих і гадів. І написано, тому і видав їх Бог по жадливостям їхніх сердець. Так, як в розумі вони не турбувалися мати Бога, і оці онтологічні аргументи не давали про себе знати. Написано, потуманіли, і Бог віддав їх по жадливостях сердець на нечистість. І що вони не вважали за потрібне мати Бога в пізнанні, видав їх Бог на розум перевернутий. В російській Біблії сказано «привратний ум». Я думаю, тут більш точно сказано «перевернутий». Тобто в людей все навпаки. Наприклад, сьогодні абсолютно легалізовані розлучення. Ну, розвестись, якщо чоловік не зійшовся з дружиною, значить він має право розвестися з нею, правда? Там дають певний час, суд там розгляне цю справу, або відразу, якщо вони разом прийшли, якщо ні, то пізніше. І можна розлучитись. Що говорить Бог? Що говорить Божий інтелект? Яке визначення для сім'ї, для шлюбу? Що Бог поєднав, та людина нехай не розлучає. В перевернутому розумі людина каже, він або вона, а я маю право. Молода дівчина в 16-18 впала в блуд. Є наслідок блуду. Вагітність. І вона має право зробити вбивство. Правда, не кажуть вбивство. Кажуть, аборт. Ну, така неприємна штука. Вона боїться крові, її лякають якісь картинки із війни, вона проти насилля, але вона вбиває. І кажуть, ти особистість. Ну, то, що в тобі є, це ще просто кусочок матерії, це ще не розвинуто, це ще не душа, воно ще не народилося, до якогось місяця можна. Знаєте, це перевернутий розум. Нас ходять деякі прибічники нетрадиційних там шлюбів, да? Міліція їх там, поліція охороняє. І вони кажуть, ми маємо право. Бачите, це величезна проблема. І Біблія каже, що розум людини, незалежно від того, скільки ти читаєш книг, що ти можеш знати, які пізнання твої, можливо, в математиці вищі формули ти розв'язуєш, лауреат Нобелівської премії, неважливо хто. Другий момент. Біблія каже, осліплений розум. Євангелія, яку дає Ісус Христос, мораль, Божа мораль, для багатьох закрита. І написано, що Бог цього віку засліпив розум, щоб для них не засяло Євангелія слави Христа. І люди вважаються чимось зовсім часто простим, спрощеним, не вартим уваги. Один чоловік мені казав, ну ви знаєте, от ви говорите християнство і все, але це так примітивно, якщо його отак порівняти із східною філософією. Є багато таких глибоких практик, є такі важливі книги, така містерія там. А ви просто говорите, от Євангелія виглядає досить блідо на їхньому фоні. Засліплений розум. І тому людське вважається чимось важливим, вищим, а Боже примітивним.
Біблія говорить про розум, що він зіпсутий. Розум людини без Бога. Написано, люди зіпсутого розуму, позбавлені правди. І коли людина не знає істини, віддаляється від неї, її серце жорстоке, написано, що вона навіть деколи може думати, що благочестя приносить прибуток. І досить прагматично можна сьогодні мислити так. Добре, в мене в житті і одне, і друге, і третє. Ну, якщо ще Ісус Христос, плюс непогано. На всякий випадок потрібно піти в церкву, чи свічку поставити, чи в яку традицію попав, і сказати, що я віруючий. І Біблія говорить, що в цьому є проблема, це зіпсутий розум. Біблія ще більше виражається, в такому плані дає характеристику, цей Божий рентген інтелектуально визначає людину, запаморочений і отупілий розум. Слово Боже каже, що погані поводяться в марноті свого розуму, вони запаморочені розумом, відчужені від життя Божого за неуцтво. Застверділість їхніх сердець, вони отупіли і віддалися розпусті, щоб чинити всяку нечисть із зажерливістю. Ефесянам 4:17 і далі. Зауважте, в українському перекладі, мені здається, дуже прямо сказано. Вони отупіли і віддалися чому? Розпусті. По жадливості тіла бажання плоті домінують. І людина може робити все, що завгодно. Ось чому є проблема і в чому виклик, який християнин має розуміти. Ми покликані. Це наше минуле життя. Життя в цьому світі. Ми були сліпі, як Біблія тут говорить, запаморочені, перевернутий розум, отупілий розум. І неважливо, скільки дипломів в кишені, неважливо, червоний він чи ні, скільки людина пізнала в будь-якій сфері і розвивається, Біблія говорить, це проблема. І тепер стоїть питання. Християнин іде дорогою преображення. Це необхідність для переможного християнського життя. Це важливо. Ось чому ми кажемо, що наше мислення, наші переконання, наші цінності, вони мають поглиблюватися, розширюватися. Ми маємо бачити далі. Ми маємо бачити за цим Бога діючого. І я сьогодні не такий, як був 5 років тому, тому що рівень цього життя має бути вищий. До цього ми покликані. І це захоплюючий процес суттєвих, в першу чергу, інтелектуальних перемін. Чому апостол каже, підперезавши стегна свого розуму, бувши тверезі. Знаєте, тверезість – це не просто, коли людина твереза, бо вона не вживала алкоголю. Є багато людей, які можуть не пити чогось спиртного, і вони абсолютно не тверезі. Написано, що єпископ має бути тверезий. А що це означає? Він адекватно, зрозуміло, правильно оцінює будь-яку ситуацію. І тому Біблія говорить про це. Розум відродженого потребує такої зосередженості, цілісності і тверезості. І якраз Слово Боже, воно оберігає нас, направляє нас для того, щоб ми не були зіпсутими, розбалансованими, щоб ми духовно були зосереджені і ми не піддалися ніякому зведенню. Чому Біблія каже Ефесянам 6:13 і далі, що отже стійте, підперезавши стегна, тобто розум свій, правдою, і одягнувшись у броню праведності. Цей текст продовжується. І тому переміни в характері залежать від наших перемін, наших переконаннях інтелектуальних. Не стосуйтесь до віку цього, Римлянам 12:2 написано, але перемініться від новою вашого розуму. І це є важлива думка Нового Завіту. Якщо ми маємо розум, і Бог нас створив такими, щоб через це сприймати, аналізувати, реагувати, ми маємо йти дорогою преображення. Перемініться від нової вашого розуму, для того, щоб розуміти волю Божу. А це означає, що наші погляди будуть змінюватися. Це дуже погано, коли ми, якими ми були, такими ми залишились. Знаєте, що Божі переміни не приходять в життя,
якщо вони не стали частиною наших трансформацій інтелектуальних. І тому трансформація в розумі веде до християнської зрілості в характері. Розум, характер і наша доля, наше життя. Ми робимо те, що є нашим переконанням. І ми ніколи не будемо робити те, в чому ми не переконані, або ми припускаємо, що це може бути. Брати, не будьте дітьми своїм розумом. Будьте в лихому дітьми, а в розумі будьте досконалі. Ми бачимо різницю, як мислить маленька дитина, і наше відношення до неї відповідне. Але ми не припускаємо собі, що вона виросте, і через 10 чи 15 років вона мислить подібним чином, а ми кажемо, ну, як хорошо, що ти просто виріс. Це вже патологія. Це вже проблема. І тому Біблія говорить, будьте в розумі досконалим. Духовна нерозвинутість або дитинство – це серйозна проблема християнина. І коли ми розвиваємося, і цей розум Бог підперезує, і ми маємо це благословіння, наприклад, на початку нашого християнства нам важко когось прощати. Бо ми взагалі в житті важко кого прощаємо. Це завжди треба боротися. Це завжди ти відчуваєш себе жертвою. Це завжди вони не праві, а я маю мучитися і при цьому ще маю простити. Коли ми починаємо нашу дорогу з Христом, це непросто. Але через 15 років ми прощаємо на люту. Знаєте чому? Тому що тут щось змінилося. І сила приходить Божа. І ми не просто говоримо за якісь там грязні, відомі гріхи. Ми кажемо, ми не палимо, ми не куримо там, чи не п'ємо. Ні, мова не про це. Ми починаємо помічати інші проблеми. Наприклад, у нас є гниль в кістках. І треба побачити, до цього треба дойти. Що таке гниль в кістках? Заздрість. Це гниль в кістках. І от одна сестра дивиться на іншу, думає, от дивись, як вона оділася. Ну, чоловіка вона може так взяти. А мені не дає мій. Вона не вважає, що вона заздрісна. Вона просто спостережлива, вона все помічає. В цьому і є проблема. І уявіть собі, що з трансформації нашого розуму приходять ці переміни, і ми починаємо розуміти, що це наша проблема. І потім Бог нам відкриває, як боротися з цим. Чоловік і дружина. З роками нашого християнства в Господі я розумію, що більше я маю любити її, приймати її. І якщо не відбувається цих перемін, очі будуть бродити зовсім по інших місцях. І в цьому є покликання. І тому Бог кличе нас до цього. Ще одне, інтелектуальна трансформація – це необхідний процес в житті християнина, без якого неможливо відчути щось важливе. Подивіться, написано так, що Ефесянам 4:21, якщо ви чули про нього, навчилися в ньому, тобто в Господі, правда в Ісусі, відкинути старого чоловіка, який зотліває у звабливих пожадливостях, це наша плоть, і відновитися духом вашого розуму і одягнутися в нового чоловіка, створеного за Богом у справедливості, святості, правди. Нова людина і стара людина. Життя по плоті, життя по духу. І Біблія говорить про те, що ось тут якраз ми що робимо? Ми відновляємося розумом, одягаємося в нову людину, і ми виглядаємо зовсім по-іншому. І це важливий процес. Давайте ми подивимося, які ознаки преображеного розуму, біблійної істини. Як ми можемо переконуватися, що наше духовне IQ зростає? Від, умовно кажучи, від 70 до 250. Як ми можемо визначити це біблійними критеріями? Перш за все, в цьому тексті написано, що підперезуючи стегна свого розуму, людина має досконалу надію на благодать. Повна надія на Господа. Майте досконалу надію на благодать. Що це означає? Ми не погоджуємося із твердженням людини зіпсутого розуму, на Бога надійся, а сам не плошай. І дехто так плошає,
І він розуміє, що не вдається, але він свою плоть робить опорою. Книга пророка Єремії, 17 розділ з 5 вірша, Бог дуже прямо говорить. І каже, що так говорить Господь, проклятий муж, що надію кладе на людину. Або плоть свою робить опорою. Така людина відступає від Бога. І навпаки, блажений муж, який на Бога надіється. Тому що в першому випадку він буде як голий кущ у степу. І людина обов'язково на себе, на зв'язки, на досвід, на знання, на оточення, на гроші, на владу, на будь-що. Якщо людина покладається на це, вона програє. І тому християнин розуміє, що перебування в Христі тільки дає силу і надія на нього наш успіх. І коли в нас приходить проблема, ми скоріше шукаємо Бога, ніж людей. Знаєте, християнин, який оновлюється в своєму розумі, йому не так потрібно просто знайти людину, яку він виліє все своє серце. Бо він знає, як це робити з Богом. Не просто потрібна людина, яка вислухає всі мої болі. Це непогано, але цього недостатньо. І Біблія говорить, в цьому благословіння мене зрадили, хтось зробив наклеп, якась неправда, і треба відновити справедливість, треба довести, що це не я. Не потрібно. Біблія каже, він виведе як полудень твою правду. Дати Богу час у свій час зробити те, що потрібно. Так про мене подумали, там сказав, неважливо. Ми надіємося на Бога, це ознака розуму зміненого. Якщо ми не змінюємося, ми боїмося за свій авторитет і так далі. Другий момент. Зречення і перемога плотських пожадливостей. Ми зрікаємося цієї старої людини, і написано, як слухняні, не пристосовуйтеся до попередніх пожадливостей вашого невідання. Це в невіданні, у цьому зіпсутому розумі ви робили. А тепер не пристосовуйтеся. Знаєте, коли християнин починає йти на ці компроміси, і здається, він хоче тверезо жити і разом з тим пристосуватися. Я чую, як часто говорять, а так всі. А що значить всі? Це що, правило для мене? А так сьогодні прийнято. А що значить сьогодні? Якщо це не прийнято в його слові, якщо це не в його волі, неважливо, яка погода на землі. І тому, коли задаються питання, а де написано, що не можна? Ви чули так, да? Де написано, що не можна, ну, випити трошки? Треба пити, але не впиватися. Правильно? Розумно ж, да? Розумно. Оновлений розум так питання навіть не ставить. Інтелект трансформований, не задається, а що можна дивитися, що не можна дивитися. Мені все дозволено, каже апостол. Але що говорить розум змінений? Не все корисно. І тому я не на всіх сайтах буду. Я не всі фільми дивитися буду. Задайте собі питання, наскільки ви сповнюєтеся Духом Святим після чергового бойовика, який ви продивилися? І це речі, які занадто важливі, бо вони приводять нас до переконань. І тому, розуміючи небезпеку гріха, духовний наш інтелект веде нас до глибшого переконання в істині. Я пам'ятаю свій перший досвід, як я вивчав потужність електрики. І мені мама казала, ніколи не в розетку не потрібно нічого вставляти, особливо металевого. Я був років 6, напевне, мені було, я до цих пір запам'ятав ту розетку. Я ж так дивився, потім думаю, ну треба ж перевірити, що ж там таке в тій розетці. Я взяв такого цвяха величенького і туди підійшов, і так просто перевірив. Це до того, а де це написано? Ну, і я вже не пам'ятаю, що було далі. Бо я опинився вже за дверима, аж в іншій точці. І ви знаєте, з тих пір
Я ні разу подібного досвіду, подібної речі не робив. А знаєте чому? Мені достатньо було разу. Ми можемо, це застереження. Подивіться, пачка цигарок. Що там написано? Великими буквами. Куріння вбиває. Це правда? Да. Всі в це вірять? Да. Теоретично. Практично що? Розум. Розум. Переконання цього немає. Це логічно, це правильно, медики доводять, але я роблю так. Друзі, є ще одна ознака – бажання святості. Це результат трансформованого розуму. Надія на Бога, ми про це говоримо. Це перемога пожадливості. І бажання святості за святим, що покликав вас бути самі святі у всім вашим поводженні. Прагнення чистоти серця. Наш розум, наш інтелект розуміє, що чисте серце – це благословіння. Людина, яка може мати угодні Богу думки, слова уст своїх, вона благословенна. І перемога пожадливості і плоті – це величезне бажання. Задай собі питання. Чи відбувається це? І ми говоримо не просто про Бога люблячого, розуміючого нас, милуючого нас. Ми говоримо про Бога святого, про Бога справедливого, праведного Бога. І ми пізнаємо його настільки, що його святість нас приваблює не менше, ніж його любов. І ми розраховуємо не тільки на любов, а ми захоплені його святістю. І в цьому благословіння. І врешті ще одне – любов до людей. Це результат перемін в нашому розумі. Любов до людей. Що це означає? Написано, послугом правди очисти душі свої через духа, на нелицемірну братерську любов і ревно від щирого серця любіть один одного. Практично, людина, яка дає Богу змінювати свій інтелект, з роками дуже добре розуміє людей, приймає людей. Має силу любити людей. Має бажання служити їм. Знаєте чому? Не тому, що люди кращі стали, а тому, що ми розуміємо їх з біблійної точки зору. І якщо моя любов до ближнього росте з роками, означає, що я змінююся в інтелекті. Якщо цього ні, і постійно проблеми з людьми, значить якась проблема є всередині. І ще один момент, який хочу зазначити, благовіння перед Богом. Тут написано так, що в страху проводьте час вашого тимчасового замешкання. Знайте, що не тлінним сріблом або золотом відкуплені ви, але дорогоцінною кров'ю Христа. В страсі проводьте час вашого замешкання. Мова йде про те, що ми маємо страх Божий, благовіння перед Богом. Задайте собі питання. Ваше благовіння перед Богом сьогодні глибше і ваша пошана сильніша, ніж тоді, коли ви прийшли до Нього? Страх Божий – це втрачена тема для багатьох людей. Хтось говорить, найкращі дні мого християнства – це коли в мене був перший медовий такий місяць християнства. Рік. Перший період, перша любов. А чому це було найкраще? От подивіться, якщо ви живете сімейним життям, скажіть, вам сьогодні краще з вашою дружиною жити, чи було найкраще жити в перший рік? От сімейні люди, чоловіки. Коли кажуть, отам мед весь закінчився. Це проблема. Значить, сімейне життя неправильне. Тому що сьогодні я свою дружину розумію набагато краще, ніж перший рік. Я думаю, як ми жили перший рік? Що ми так багато не розуміли? І ми тільки знайомилися. Коли ми починаємо дорогу з Христом, спочатку дорога захоплює, але багато незрозуміло. З роками ми кажемо, Господи, я благовію перед Тобою, я ціную Тебе, тому Твоя неосяжність, Твоя сила, Твоя святість для мене
Незбагненні, але це мене захоплює, і я хочу це пізнавати. Що ми можемо зробити як висновок? Розвинутий інтелект, наше IQ, залежить від сконцентрованості, пізнання і просвітлення його Божою істиною. Чим ближче ми до Бога, тим більше інтелектуальних перемін ми переживаємо. І це наше благословіння. Як наслідок, переміни в нашому характері і успіх в житті – це результат зміненого мислення, власне, нашої ментальності. Я хотів би побажати всім нам, брати і сестри, щоб у 2017 році ми йшли цією дорогою. Бог нас буде благословляти. Найкраще, що може перезвати християнин, коли він каже: «Я знав от стільки, а тепер я розумію, що Бог мені стільки відкрив». І це ще не межа. І ми будемо йти в завтрашній день, і Бог каже: «Я веду тебе цією дорогою», тому що живі, близькі стосунки з Богом врешті приводять нас до цього благословення. Хай Бог благословить нас для того, щоб ми підперезали стегна нашого розуму, уповали на Його благодать. І нехай Боже благословення супроводжує нас. Амінь. Давайте ми встанемо, помолимося. Ми дякуємо, Отець, тобі за те, що Твоє Слово сильне, Твоє Слово змінює нас, Твоє Слово просвітлює наш розум, Твоє Слово споряджає нас, і Ти сам відкриваєшся нам. Ми так багато ще не знаємо, ми так багато ще доріг не пройшли, але ми вже не ті, що були вчора. Бо по Твоїй благодаті Ти ведеш нас, зміцнюєш нас, змінюєш. І ми хочемо, щоб цей важливий процес продовжився. Він став глибшим, ми бачили далі, і ми осягали Твою глибину, висоту, довжину і захоплювалися Твоєю любов'ю, Твоєю природою. Благослови нас для цього. І нехай цей рік стане роком великих і суттєвих трансформацій в нашому серці, в нашому розумі. Будь благословений, будь прославлений на віки віків. Отець, Син і Святий Дух. Амінь.